Я бачу у складі цієї платформи щодо деокупації Криму доволі широке коло країн. По суті, будь-яка держава, яка не визнає незаконну окупацію Російською Федерацією, може зробити внесок у його деокупацію різними шляхами. Хтось може грати провідну роль посередника, як Німеччина відіграє у Мінському процесі і нормандському форматі. Хтось може робити це, голосуючи правильно за відповідні рішення міжнародних організацій. Але це настільки комплексна, складна історія, що в ній знайдеться роль для кожного. Нам кожна країна може допомогти. Але хочу зазначити, жодна країна світу не робить для окупованого Криму більше, ніж Україна. Ну а вот во Франции хотели бы предоставить приоритет Донбассу из-за того, что там есть жертвы. Посол Франции Этьен де Понсен заявил, что в его стране готовы ко всем предложениям по Крыму. Однако сначала они хотели бы предоставить приоритет Донбассу. Об этом он заявил в интервью РБК Украина. Давайте его послушаем. Тому що там, на Донбасі, відбуваються певні процеси, там не дотримуються перемир'я, там з'являються жертви, про що я вже говорив раніше. Тобто спочатку Донбас, а Крим буде потім. Ну, давайте сначала поговорим относительно переговорной площадки, о которой говорил Дмитрий Кулеба. Это на самом деле, вы помните, в Германии впервые заговорили о создании такой международной площадки по неизбежной деоккупации, когда там была пресс-конференция с его немецким коллегой. Так вот, какая это может быть международная площадка? Какие страны могут к ней присоединиться? Будет ли там участвовать Франция, учитывая, что они хотят отдавать приоритет Донбассу? Я думаю, що щодо учасників країн, учасників в цій платформі, з цим проблем не буде. Тут однозначно буде Франція, Німеччина, тому що це країни, які працюють в нормандському форматі зараз по Донбасу. Так? Те, що віддають пріоритет Донбасу, це позиція посла і думка посла. Очевидно, що Європа розставляє певні пріоритети зараз, так? Тому що питання Криму і Донбасу вже розділили. Це ще було за Порошенка. Як не намагалася українська влада це тримати в тонусі, ну так би мовити, рівноцінно ці два питання. Так? Все-таки європейці десь відсунули, ну скажімо, змістили питання Криму на таку далеку перспективу, на таку стратегічну більше перспективу. А питання Донбасу – це ось так званий типу локальний конфлікт. Вони хочуть максимально швидко його, так би мовити, завершити.